В общем, такий ставочок вокруг дома. Тут разрешено ловить. Маленького окуня піймав. Ну, такого більше, ніж ладошка. Тут він маленький вважається. Хочу показати, на що ловлять. Такий іскусний черв'як. Без поплавка, без нічого. Просто закидується і потихеньку підтягується. Лише клівала, не сорвала, слабо. Індакачки. А на той стороні вон білий ібіс. Площадка детская. Хорошее место.